Солідарність з в'язнями Кремля. У Києві провели зустріч, на яку приїхали родичі політв'язнів, кримських татар, яких ФСБ вже 2 роки тримає за ґратами, звинувачуючи у причетності до організації Хізбут Тахрір, забороненої в Росії. Подробиці розповість Ельвіна Сейдбулаєва. Її чоловік вже понад 2 роки як під арештом. Наджія Алієва, дружина Мусліма Алієва, якого Росія обвинувачує у створенні осередку Хізбут Тахрір у Ялті. Вона каже, ніяких доказів винуватості прокуратура досі не надала. Її чоловіка разом з Емір Усейном Куку, Енвером Бекіровим, Вадимом Сіруком, Арсеном Джепаровим і Рефатом Алімовим звинувачують у участі в нібито терористичній організації. За словами Наджії Ханим, попри намагання каральної машини Кремля, чоловіки і досі незламні. Нещодавно вони з дітьми змогли побачити батька, бо відвідали Ростов, де незаконно судять ялтинську групу. Нам дали свидание, да, мы общались час. Это, как обычно проходит свидание. Это двойной стеклопакет, решетка, трубка телефона и плюс пристав, который прослушивает все ваши разговоры. Вот я была со старшим сыном, то есть за 2 года это в первый раз он попал на свидание к отцу. Такие же, не сломленные, духом не упали, даже нас в какой-то степени зарядили. Мы приехали оттуда в таком вот состоянии, немножко успокоились, так сказать. Муміне Ханим – дружина політв'язня Сейрана Салієва з Бахчисарая. Вона не бачила свого чоловіка більше року. Розповідає, заангажовані прокремлівські суди продовжують арешт чоловіка попри відсутність доказів, а жодного побачення з рідними так і не дозволили. Показательный пример того, как человека берут сугубо за его мнение и гражданскую позицию, потому что в тех действиях, согласно которым его обвинили в административном наказании, не было никакого акта террора. И тут вдруг спустя несколько месяцев ему вменяют возбуждають в отношении него уголовное дело. Судові процеси, які проходять в окупованому Криму, розповідають родичі політв'язнів, абсурдні. Їх мета – залякати та змусити мовчати усіх, хто наважується критикувати окупаційну владу. В Меджлісі розповідають, переслідування корінного народу за громадську позицію не припиняється протягом 4 років. Більше не санкції проти Росії. Таким чином ми намагаємося хоча б в якихось напрямках отримати хоча б якесь поліпшення. І особливо, в першу чергу, зрозуміло, ми говоримо про конкретних людей, про всіх політв'язнів, в тому числі про Ялтинську шестірку. Учасників так званої Ялтинської справи про тероризм незаконно вивезли до Ростову, кажуть в Amnesty International. Це порушення міжнародного законодавства. Країна-окупант не має на це права. Правозахисниця Марія Гур'єва каже, свідки у суді дають суперечливі свідчення. Це вкотре доводить сфабрикованість справ. Людей звинувачують в серйозних злочинах, плануванні теракту, проте якихось відчутних доказів в цьому ні зброї, ні зв'язків, ні документів, нічого цього знайдено не було. Фактично людей, зокрема в справі Ялтинської шістки, судять винятково за їхню громадянську позицію, за те, що вони вголос висловлювали свою критичну позицію. Під час заходу усі бажаючі змогли підписати листівки та написати листи солідарності для учасників так званої Ялтинської справи. Еміру Усейну Куку, Мусліму Алієву, Енверу Бекірову, Вадиму Сіруку і Арсену Джепарову та Рефату Алімову. Їх адресатам переправить організація Amnesty International. Ельвіна Сейдбулаєва, Микита Проскурін.